Стартували роботи по реалізації проекту поточного середнього ремонту мосту у селі Велика Угелька на Тячівщині. Він перебуває в аварійному стані і давно потребує ремонту. Служба місцевих автомобільних доріг у Закарпатській області уклала договір із підрядником на 5 мільйонів 860 тисяч гривень. Об'єкт перехідний, а цього року із дорожнього фонду на ремонт об'єкта виділили 2 мільйони гривень. Задля відновлення інженерної споруди планують провести ряд робіт, зокрема зробити розчистку під мостовому руслі, демонтувати огородження, бетонні упори, чорне щебеневе покриття мосту та бетонне покриття тротуарів.